місяць ми зупиняємо приблизно від 10 до максимум 16 тисяч платників податків, податкові накладні. Для порівняння декларують у нас ПДВ і проводять активні операції більше 200 тисяч. Отже, можемо спробувати порівняти кількість тих, хто за нашими оцінками цим займається. Перше. Приблизно 55-60% від зупинених ми реєструємо за результатами поданих нам документів. Тобто ми отримали підтвердження від платника, що операція насправді мала місце, його податкова накладна відповідає вимогам законодавства. І вже решта, ну, це те, де в нас дійсно виникають питання. Але як би там не було, точно до максимум 7-8% від загальної кількості. Але можу сказати, що і цього вистачає, і вистачало раніше, для того, щоб масштаби цього ухилення були більш ніж відчутні. Ви знаєте, по-перше, спростувати саму ідею дуже просто. Знаєте чому? Давайте, я ж не даремно так згадав про 13-й рік. Я ж весь цей моніторинг, дякувати колегам, я його регулярно бачу. Давайте подивимось сюди. 2013 рік, майданчик Клименка. Так, це була фактично вершина організації злочинного бізнесу в галузі ПДВ, коли його повністю поставили під контроль офіційного органу, так, та ще органу рангу міністерства. Це вертикально. Так. І яку ми бачимо ефективність податку на додану вартість? Найнижчу за останні 10 років. Гірше тільки в 15-му, але тут зрозуміло, ну, даруйте, ми якраз відчули всі наслідки втрати території, війни і всього, всієї решти. Так? Так. Питання, чому так відбувається? Чому? Ти ж ніби все контролюєш. Це неможливо контролювати. Поясню чому. В нас непогані бази, в нас непогані аналітичні інструменти, але даруйте мені, я один зможу проконтролювати усі податкові накладні, а їх 27 мільйонів в місяць валиться в систему. Ну, звісно, що не зможу, так? Тобто цим мають займатися аналітики. Так, чудово. Але якщо я встановлюю квоти, то я цим аналітикам маю сказати: дивись, отут ти будеш пропускати, а отут не будеш. Правильно? Правильно. Чудово. Тобто я цією інформацією поділився вже з певним колом осіб. Так, вони фактично все є свідками проти мене. В принципі, я маю їх забезпечити якимось чином їх мовчання. Так, ну, за яким зрозуміло, винагородою. Але просте запитання. Я буду намагатися це зробити безумовно. Але, ну, у мене немає нескінченного ресурсу. Зрештою, головне я маю отримати я, так? Потім я маю цим ресурсом поділитися з ким? З політичними покровителями, так? Я маю поділитися з правоохоронцями. Ну, я багато їм не віддам аналітикам. А вони сидять на інформації, з якої я буду робити висновки, чи дотримуються квоти, правильно? Скажіть, будь ласка, а як швидко вони дійдуть до висновку, що вони можуть трошки розширити межі дозволеного? Хто це зможе перевірити, крім них? Оце і відбулося з паном Клименком. Він думав, що він щось контролює, він нічого не контролював. І те саме відбулося б зі мною, якщо б таке ви зробив. В нас система моніторингу працює геть по-іншому. У нас є щонайменше 4 точки контролю. В нас є система взаємного контролю, це різні підрозділи. І крім того, в нашій системі на сьогодні сидить СБУ, вони мають прямий доступ. НАБУ має прямий доступ. Тобто або нам усіх треба взяти в тему і в долю, або, даруйте, але при той системі, яку ми використовуємо, можна, умовно кажучи, спробувати домовитися з якоюсь окремою особою на рівні регіону, але рівно до того моменту, поки ми побачимо тут і припинимо ці операції. Все. Тому отут був показник отакий, а отут і не такий. От і все. Але це те, що стосується питання можливості організувати централізоване управління організованою економічною злочинністю. Тепер, що стосується питання, яке ви фактично поставили, так, про появу інформації в ЗМІ. Як ви це пов'язуєте? Дуже просто. Дивіться, отут таких інформаційних кампаній не було.
вони дуже активно розпочалися саме в 2020 році. І продовжуються в 2021. Так, дивний такий збіг обставин. А найголовніше, знаєте, хто перший почав заявляти у 2020 році, ну, після зміни керівництва, що в нас шалені скрутки. Є такий народний депутат Ківа. Чули про нього? Людина надзвичайних моральних якостей, відомий борець за, так би мовити, да, доброчесність. І от саме ця людина, почала фактично з кожного телеекрану, який тоді був доступен, три телеканали, так? Розповідати, що тут скрутки, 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 скрутки. Він їх зараз викриє, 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 викриє. Далі пішов спам депутатськими зверненнями до ДБР. Звісно, інформація перевірялася, звісно, вона не підтверджувалася, але вмикаєш телеканал і чуєш кожного дня. Крім того, є скрутки, крім того, є скрутки, крім того, є скрутки. Має віддати належне пам'ятки. В нього був такий доволі надійний фундамент. І чому така активність саме зараз, і з чим це пов'язано, в мене є на це, з цього приводу своя думка. І я готовий її висловлювати, бо в мене є факти, на які я спираюся. Почалося все, як ми гадуємо, в минулому році з заяв пана Уманського. Так, як міністр фінансів, який сказав, там скрутки і все добре. Знаєте, чому зрештою звільнили спочатку самого Уманського? Бо це було сприйнято як його політична гра з намаганням змінити керівника податкової і поставити просто лояльну йому людину. Знаєте, через що? Оце початковий індикатив бюджету. А оце індикатив, який запропонував пан Уманський. Тобто ти виходиш, ти кажеш, що я бачу на 100 мільярдів гривень приховування податків, після чого каже, а тепер давайте змінимо керівника і знизимо індикатив. Логіка тут взагалі якась присутня. Ну, він, в принципі, допоміг тому керівнику, який був до квітня, протриматися на місці ще 2 місяці. Але насправді пан Сергій Верланов, він сам підписав заяву про власне звільнення. Знаєте як? Він подав Кабінету міністрів доповідну записку, що оці 75 мільярдів, він їх не бачить. Є великі ризики, їх не можна буде забезпечити. Ну, ми можемо порівняти, так, з результатом. От і все. І це вже фактично був його вирок власному професіоналізму. Тобто Кабмін зрозумів, що або він міняє керівника, або хтось міняє Кабмін, бо такого провалу надходжень ніхто не витримає, терпіти не буде. Це те, що стосується цієї ситуації. Але заява була, і на неї почали спиратися, тим більше, що пан Ігор дуже ображений на усіх, активно її підтримав. Він навіть намагався, до речі, теж рахувати кінцеві споживчі витрати. І навіть нарахував так. Так, але питання полягало в тому, що його дуже швидко експерти зловили на брехні, що він зробив. Він поєднав показник податкової з показником митниці. Почав доводити, що раніше було краще. Коли йому показали, що питання якраз в митниці, бо митниця досі не вийшла на свій найкращий показник за це 10 років. Ну, він якось після цього рахувати припинив. Але ми надто захопилися паном Уманським. Отже, давайте, в принципі, спробуємо взагалі зрозуміти ситуацію. Починається ця ситуація, насправді, в тому ж 13-му році, в майданчиках Клименка. Що таке майданчик Клименка? Так? Ну, знову таки, ми не знаємо, був він саме Клименка, може він просто ні про що не здогадувався. Вироку суду ми з вами не читали. Що таке взагалі конвертаційні центри? Це організовані злочинні групи, які надають відповідні послуги. Послуги з чого? В першу чергу, ні, не тільки контрабанда, переважно їх бізнес інший. Виготовлення підроблених документів. От що, в чому полягає сенс роботи конвертаційного центру. Він надає вам документи на операцію, якої не було, але документи надійно виконані, які за потреби підтверджуються показами свідків, які підтверджуються відповідними розрахунками, і за певну винагороду він продасть вам ці документи, а крім того забезпечить переведення тих коштів, які ви переведете безготівково, нібито в межах цієї операції, на яку він підробив документи, у готівку. Чому їх називають конвертаційні? З безготівки в готівку. Все. Це сенс їх роботи. Пояснювати те, що це злочин, я думаю, не треба. Це класичний злочин, який передбачений кримінальним, точніше, навіть декілька злочинів. Перше – це виготовлення підробного документу, а друге – те, що отримується в результаті його використання, складає склад злочину, як легалізація доходу, отриманого злочинним шляхом. Бо отриманий результат використовується у злочинній діяльності. Тепер питання. Хто був потрібен для того, щоб поставити все це під контроль? Силова складова Державної податкової служби. Але давайте зрозуміємо просту річ. Конвертаційні центри існували і до того. Тобто
Їх не створили, їх просто поставили під контроль. А це люди, які займалися цим десятки років. Так? Угу. Так. А що відбувається далі? Так, це люди, які не працюють в податковій, якщо про це. І вони не є правоохоронцями. Далі у нас відбувається революція гідності, так? Клименко тікає. І розкривається історія майданчиків. А от далі відбувається дивна річ. У нас пропонується амністія для, ну, фактично, клієнтів майданчиків, так? Добре. Але найцікавіше питання, а ті, хто організовував і ті, хто супроводжував на рівні, ну, скажімо так, ну, не в центральному ж апараті, так, а вони, ви бачите, що вони взагалі пішли в тінь? Ви хоч про когось з них можете на сьогодні згадати? Ви знаєте, чув, в тому числі в розмовах з правоохоронцями чув, але питання полягає в наступному. Тобто усі ці люди, я не знаю, працювали, ну, по-перше, давайте так чесно, можу підтвердити тільки два прізвища зі списку, що ці люди існують в природі, бо вони рахуються серед засновників компаній. По інших, я навіть не можу цього сказати, це реальні люди, це якісь примари. Пан Стратковський, він існує як людина. Наскільки він насправді займається конвертаційною діяльністю, ну, може, його треба варто запитати. І ще, якщо не помиляюся, знаєте, в інтернеті так, але там про мене стільки інформації. Чесно, от можу сказати, що мені, найбільше сподобалася історія про те, як я з кимось Скрутчиком зустрічався на яхті. Питання тільки в тому, що я з моменту призначення жодного разу не залишав Україну. Але що стосується питань, пов'язаних з саме от цими людьми, неважливо. Може це ці люди, може це хтось інший. Може, це взагалі вигадки. Але те, що такі люди існують, ми розуміємо. Давайте так, для того, щоб спрацював конвертаційний центр, що потрібно? Я починаю загибати пальці. Перше, потрібний той, хто буде знаходити клієнтів. Ну, уявіть себе, що ви бізнесмен, так, або, може, у вас і є досвід заняття бізнесом. До вас приходить якась невідома людина і каже: «Пс, хочеш скрутити трошки ПДВ? Ви його куди відправите? Хто ти такий? Може, ти взагалі агент під прикриттям?» Так? Тобто це має бути людина, якій ви щонайменше довіряєте. Тобто це зв'язки, які не вибудовуються за один день. Так? Перше. Друге. Людина, яка забезпечить роботу з банком. Людина, яка забезпечить виготовлення документів. Людина, яка забезпечить централізоване виконання операції. Людина, яка забезпечить перевезення грошей. Скільки я вже нарахував? Тільки ролей. Скільки цих людей на цих ролях? Окреме питання. І що, воно все працює без організації? Смішно. Тобто завжди є людина, яка все це, або група людей, які це організовує. Правильно? Отже, в 13-му році усі ці люди і правоохоронна складова Державної податкової служби познайомились між собою. В 14-му, 15-му, 16-му, 17-му, 18-му, 19-му, навіть 20-му роках, та й 21-му, я не чув про те, щоб цей зв'язок став предметом розслідування правоохоронних органів і був доведений до якогось логічного завершення. Правильно? Угу. І навіть про якісь масові звільнення з Державної податкової служби, з податкової міліції в зв'язку з цим я теж не чув. Тобто ми можемо обґрунтовано припустити, що ті люди, які тоді все це забезпечували, встановлювали ці зв'язки, все це контролювали, вони залишилися працювати далі. Правильно? Правильно. Але виникає запитання. Ну, звісно, можемо пропустити, що вони кинули своє темне минуле і почали жити чесним життям, але звідки тоді отакі показники? А що відбувається далі? А далі на життя цих людей насувається халепа під назвою БЕП. Бо як би там не було, є, можна скільки завгодно ставити питань до реалізації цієї ідеї, до самого задуму, але факт залишається фактом. Тобто ці люди, БЕП – нова структура, до якої ще треба потрапити. Більш того, хоча його директор і сам в останній рік керував ДФС, так, і є, в принципі, виходцем з податкової міліції, до речі, як і я, нагадаю. Але він сказав, що перебування в ДФС – це не перевага, навпаки, так? Це питання більшої уваги до тебе, як до кандидата в БЕП. Правильно? Правильно. А тепер давайте поєднаємо все це разом. Перше, в нас є людина, яка звикла заробляти, організовуючи ці процеси, або група людей. В нас є людина або група людей, яка в податковій міліції звикла заробляти на тому, що вона цьому процесу забезпечує безпеку.
що він може спокійно реалізовуватись. Так? І от тепер питання. А якщо та група, яка забезпечує прикриття, не потрапить в БЕП або не потрапить в достатній кількості, що буде далі? Тоді виникає запитання. Що потрібно для того, щоб це відбулося? Потрібно, щоб по цих людях, які будуть намагатися перейти з ДФС до ВЕП, не виникало зайвих запитань. А отут ми переходимо до найцікавішого. От два роки нашої роботи. По-перше, перше, що ми почали робити, ми почали наступати комусь на ноги. Бо ці гроші, які показують, так, ці десятки мільярдів, вони ж не з повітря з'явилися. Їх хтось раніше заробляв і клав до своїх кишень, так? А тепер він втратив цю можливість. Я кажу це відкритим текстом, і знов-таки зараз я це зможу продемонструвати дуже доказово. Насправді, нічого складного тут немає. Давайте почнемо з того, взагалі, як працює система прикриттів. Операція 2018 року. Я віддам пакет, знов-таки. Вона стала предметом судового розгляду. Як воно вам сподобається? Дивимось. Вхід. Сигаретину. Да. І що на виході? Зерно. Чи що це? Да, шрут. Ну, соняшник. Так, соняшник. Нормально? Ну, це ж звичайно. Да, ну, скрутка класична, так, як її називають. Але питання полягає в тому, що, ну, ціла купа цього цього. Але питання полягає в тому, що ці податкові накладні сьогодні мають бути зареєстровані за рішенням суду. І ви знаєте, я не можу пред'явити якісь надвеликі претензії до суду. Є рішення суду, яке вже програно в усіх інстанціях, і тільки через те, що ми в таких випадках, як кажу, застосовуємо тактику resisted bite, тобто упирайся і кусайся. Зараз скажу. Так, 36 мільйонів гривень. Тільки оце, тільки оцієї частинки. Знаєте, скільки таких рішень? Знаєте, скільки таких кейсів? Так, а які масштаби взагалі? Масштаби? Декілька мільярдів гривень. Це тільки те, що змогли зупинити, і те, що намагалася, чому намагалася протидіяти цивільна складова ДФС. Ну, ДФС. Ну, якщо так, щонайменше брати, тільки за останні два роки ми втратили щонайменше 40 мільярдів гривень. І це, повторюся, знаєте, консервативності. Я можу дофантазувати все, що завгодно, але я звик оперувати моделями. Те, що я можу довести, показати і підтвердити розрахунком. Отже, повертаємося до цієї ситуації. Чому програли суди? Тут була порушена кримінальна справа. За кримінальною справою був заарештований так званий ліміт, тобто сума податку, на яке можна відреєструвати податкові накладні. Але чомусь через місяць суд зняв цей арешт. І арешт не був поновлений. І з 18-го року ця справа так і не була розслідувана і направлена до суду. Тепер виникає просте запитання. У цієї справи, вона тут навіть посилання є в самому рішенні суду на всі обставини, тобто дуже легко буде вираховувати, яка справа, який номер, хто її розслідував. І от уявіть собі, що зараз ця людина прийде працевлаштовуватись в БЕП. А тут його наздоганяє такий кейс. Що буде далі? Йому зможе дуже обґрунтовано відмовити. Я розумію, що хтось може спробувати перейти через суди, але це вже не буде масове явище. А питання в тому, що ми це обов'язково перевіримо і надамо цю інформацію конкурсним комісіям. І не тільки конкурсним комісіям. І отут хлопці виникає надвелика проблема. По-перше, вони втрачають гроші. По-друге, вони втрачають перспективу. Бо якщо в БЕП набереться критична маса людей, які не пов'язані з прикриттям цієї організованої злочинної діяльності, її не буде кому прикривати. А вони, даруйте мені, знахабнили настільки, що їм буде дуже важко відновити повноцінну конспірацію. І тоді оці прізвища, які з'являються в аналітичних довідках, вони почнуть з'являтися у вириках. До речі, от нікого ніколи не дивувало. А що це взагалі за документ такий цікавий в правоохоронний орган, аналітична довідка? От я знаю, в УПК є підозра, є обвинувальний висновок. А от про аналітичні довідки я не чув. Більш того, фактично для мене така довідка, це, знаєте, як розпис у безпорадності правоохоронного органу. А, цю я теж бачив. От, ну, вона ж відкритих джерелах є. Тобто, причудово, ви їх всіх знаєте, так? О, пан Карфік. Карфік це хто? Карфік це цілком реальна людина, дійсно, до речі, власник ювелірної компанії. Ну, його можна запитати, наскільки він причетний до конвертаційної діяльності. Але питання полягає в чому? Тобто, ви всі знаєте цих організаторів,
Але при цьому розказуєте, що проблема у нас перебуває в цивільній державній податковій службі, хлопці. І ці питання, до речі, теж, і ці питання, до речі, теж почали ставити. Я просто нагадаю, що в минулому році президент це питання порушив, і запитав, а скільки ж ми тоді втрачали, якщо сьогодні стільки надходить? І де ті, хто все це організовував? Але ви ж розумієте, що так не може тривати нескінченно. Тому виникає, знаєте, така синергія. Треба зберегти структуру прикриття, треба відновити втрачені доходи, які йдуть до бюджету. Я так розумію, ці хлопці їх сприймають як особисту образу. І треба позбутися тих, хто постійно мешає це робити. І от саме через це, ми зустрічаємося з цілеспрямованою, організованою інформаційною атакою. А довести, що вона саме така, дуже просто. От останні публікації, які до цього були, як на мене, дуже поважному видані. А давайте просто подивимось от на що. Оце насправді найцікавіше. Чому я вважаю це беззаперечним доказом саме замовності компанії? Ви краще за інших знаєте журналістські стандарти. Баланс думок, правильно? Угу. От звернення Державної податкової служби до цих хлопців. Перше датовано ще серпнем цього року. Угу. Так? Де ми просимо не спростування. Ми знаємо, як вони працюють. Ми просимо, а я розумію. А от саме тому воно з'являється не в українській правді, а з'являється в цьому виданні. Розумієте? Ми просимо дати нам можливість висловити свою точку зору. Те, що називається право на відповідь, те, що гарантовано законом про засоби масової інформації. Повний ігнор. Я можу сказати більше. У нас така сама цікава історія відбувається. Ми просто, тут, на жаль, знаєте, як зворотній бік свободи слова. Ми виходимо з того, що свобода висловлювань – це правильно. Це може бути незручно, це може бути неприємно, але це правильно. І не можна намагатися заткнути комусь рот. Але є нормальний законодавчо визначений баланс. Ти сказав про мене оце, дай мені право висловитись на зустріч. Тоді чи не є це гарантованим доведенням цілеспрямованості цієї компанії? Правильно. А даруйте, а хто з інших ЗМІ це опублікує? Я можу показати інший, не менш цікавий кейс. Там взагалі все дуже класно. Мені це було просто потрібно, тільки для одного. Для того, щоб продемонструвати, що оця вся інформаційна атака, вона пов'язана тільки з трьома речами. І, до речі, дозвольте нагадати одну просту річ. Так, БЕБ очолює дійсно Вадим Іванович Мельник. Але координація і спрямування здійснюється Кабміном через ту людину, про яку ми з вами згадали на початку розмови. Олексій Миколайович Любченко, перший віце-прем'єр. Так? Якому теж не байдуже, що від його імені буде тут створено, особливо після того, яку роботу він проробив в податковій. От ми отримуємо тих людей, які будуть цьому дуже сильно заважати. От якраз по поданню у нас зараз буде, я думаю, цікава переписка з паном Заблоцьким. Від нього. Так, саме так. Він направив йому зі мною переписуватися. Можу сказати, що він не перший. По мейках на 90% просто відвертий фейк. Тобто питання не в тому, що там не доведено, питання в тому, що там де просто пряма брехня. І це почало з'ясовуватися, бо коли, все ж таки, правоохоронний орган в країні не один. І коли цю інформацію почали якось перевіряти, в тому числі ставлячи запитання нам, почало з'ясовувати, даруйте. Так, це реальна контора з реальними людьми, з реальною адресою. Якщо вони займаються підробками, то без питань. Вони не ховаються, вони є. Знадобилося щось швидко вигадати. От почали вигадувати історію про те, що ні, вони реальні, але, мабуть, таки щось роблять. Цікава ситуація. До речі, якщо ми візьмемо того ж самого пана Стрелковського, в нього 3000 найманих працівників. Знаєте, в чому проблема з чесним прозорим бізнесменом? Декілька разів Державна податкова служба намагалася здійснити перевірку його компанії. І по ряду компаній виникає дивна ситуація. Тільки ми виходимо на перевірку, з'ясовується, що його документи буквально вчора вилучені правоохоронними органами. І вони чомусь ніколи туди не повертаються, але і справа нікуди не рухається. Але перевіряти нам нема чого, бо якщо ми відкриємо кодекс, то з'ясуємо, що податкова служба проводить тільки документальні перевірки.